Сьогодні ввечері з Оленою Центилою та Олексієм Бурлаковим. Вітаємо вас в прямому ефірі. Ви дивитесь телеканал «Україна-24». Ми вам вдячні за те, що ви залишаєтеся з нами. Олена Центила, Олексій Бурлаков. Далі продовжуємо. Говоримо про важливе, панове, про наші з вами гроші, а точніше про головний кошторис країни. Кабінет міністрів представив проект держбюджету на 2021 рік. Як змінилися основні показники проекту бюджету порівняно з оновленим кошторисом на поточний рік? Давайте дивитись. Цього року доходи державного бюджету оцінюються 978 мільярдів 700 мільйонів гривень. В кошторис наступного року закладена цифра на майже 9,5% більша – 1 трильйон 71 мільярд гривень. Видатки теж збільшаться. Цього року вони 1 трильйон 269 мільярдів, наступного – 1 трильйон 350 мільярдів гривень. Цього року ВВП впало на майже 4%, наступного очікується зростання на 4,6%. Інфляція в бюджеті нинішнього року 8,7%. На наступний планується до 7,3%. Дефіцит бюджету має бути меншим на 9,5%. В цьогорічному кошторисі 298 мільярдів, в проєкті наступного – 270 мільярдів. Курс цього року був закладений 29 гривень 50 копійок за долар. Наступного – 29 гривень 10 копійок. З нами на зв'язку зараз міністр фінансів України Сергій Марченко. Він дистанційно зараз буде до нашого ефіру долучатись. Пане Сергію, вітаємо вас в нашому ефірі. Як чуєте нас, пане міністре? Добрий вечір, студія. Я вас чую добре, ви мене чуєте? Прекрасно, і чуємо, і бачимо. Знаємо, що ви буквально перед нашим ефіром закінчили бесіду із представником Міжнародного валютного фонду. То що Міжнародний валютний фонд каже про проєкт бюджету на рік наступний, і коли наступний транш? Чи буде він? Так, дійсно, передбачалось, що я мав бути у вас в студії. На жаль, в зв'язку з тим, що був дзвінок, я вимушений був вам відмовити. Але це була поважна причина, тому що ми мали переговорити з представником місії МВФ. Наступний дзвінок прем'єр-міністра з керівником Європейського департаменту. Тому це були підстави. Ми проговорили в тому числі ті питання, які зараз є в МВФ до України. І питання по бюджету були. Ну, нормальна дискусія. Професійно рухаємось далі, все нормально. То розкажіть про результати. Куди рухаємось, ви кажете, рухаємось далі? Ну, ви знаєте, наше ключове завдання – отримати перегляд програми. І тому ми хотіли би найближчим часом від представництва місії отримати інформацію, коли саме, який період часу ми зможемо провести онлайн-місію. Онлайн-перегляд програми. Це основне наше завдання на сьогоднішній момент. Параметри бюджету представники фонду отримали ще 2 тижні тому. Зараз вони їх активно відпрацьовують. І наступний тиждень ми будемо працювати щодо того, яким чином будемо дискутувати, що ми закладали, чому саме так, дефіцит бюджету, всі ці параметри, я думаю, якраз і будемо дискутувати. То що з траншем? Коли чекати чи чекати взагалі? Звичайно, чекати. Ми інших сценаріїв не розглядаємо. Коли? Питання траншу стоїть і в цьому році для фінансування бюджету ми маємо його отримати. Коли це питання, знову ж таки, після перегляду програми, приїзду місії, можна буде про це говорити більш детально. Зараз поки що про це немає потреби навіть говорити, тому що в першу чергу ми маємо провести перегляд програми. Ми всі структурні маяки, які ми передбачали, виконуємо. І тому я на сьогоднішній момент не бачу особливих ризиків з точки зору співробітництва з МВФ. Данило Гетьманцев каже, що в грудні можливий наступний транш. Це кінець цього року. Пане Сергію, ви який прогноз даєте і ймовірність того, що цей транш буде? Я не знаю, звідки така інформація в керівника комітету. Я її не можу не спростувати, не підтвердити, тому що Гетьманцев не залучений до перемовин, і звідки у нього така інформація, я відповісти не можу.
Пане Сергію, ну якщо вже почали говорити про голову Комітету Верховної Ради з питань фінансів податкової політики, то будемо відверті, що він сьогодні заявив, що так сумно було рідко. Це він про критику проєкту бюджету. Давайте чути пряму мову. Дивіться, 6,5 тисяч, я особисто вважаю, що цю суму треба продискутувати. Я вважаю, що оптимальне підвищення заробітної плати на 2021 рік – це 5,8 або 6 тисяч, максимум 6 тисяч. 6,5 тисяч – це проблема навіть не з огляду на дохідну частину бюджету, хоча також це проблема для дохідної частини бюджету, а з огляду на тиск на інфляцію і на бізнес у вигляді додаткових податків. Річ в тім, що частково витрати бюджетні на підвищення мінімальної заробітної плати компенсуються за рахунок податків, частково компенсуються. Тобто це не така велика проблема, як вона здається з першого погляду. Але тиск на інфляцію – це більше 2%. Тиск на бізнес – це дуже великий тиск, який буде змушений бізнес деякий піти в тінь. Мені здається, що це варто того, аби не робити такі різкі кроки і аж на більше, ніж на 30% підвищувати мінімальну заробітну плату в 2021 році, хоча у нас за прогнозами Мінекономрозвитку зростає продуктивність праці лише на 4,4%. Тобто це неадекватні, неспівставні, між собою цифри. А тепер давайте розбиратися, тому що пан Гетьманцев каже про тиск і про неспівставні цифри, а ви кажете, що це реалістичний бюджет і бюджет розвитку. То що ми розвиваємо і куди будемо тиснути для того, щоб розвивати? Я хочу категорично не погодитись з паном. Я вважаю, що озвучення інформація, вона є дещо упередженою. Хочу сказати вам наступне, що ми ретельно рахуємо наші можливості щодо запровадження мінімальної заробітної плати в тому числі. Ми вважаємо, що співвідношення мінімальної заробітної плати і середньої заробітної плати – це є тим критерієм, який нам дає можливість сказати, ми маємо достатню, недостатню мінімальну заробітну плату. Так от, я скажу, що на сьогодні цей показник складає 45%. Наприклад, в Польщі і інших країнах європейських цей показник складає 50 і вище відсотків, Туреччина – 72%. Тому ці всі історії про вплив, тиск і так далі, це треба, знаєте, сідати за стіл, показувати і говорити конкретно про ці цифри. Ми вважаємо, що ці цифри, які є в бюджеті, абсолютно обґрунтовані, підтверджені економічними розрахунками, динамікою. І саме основне, ви знаєте, що ми, Міністерство фінансів, виконуємо ті завдання, які перед нами стоїть. Це задача, які ставить перед нами прем'єр-міністр, дороговкази, які дає президент України. Тому мені, як міністру, я можу дискутувати багато про що, але якщо прийнято рішення, наприклад, про те, що ми маємо дати громадянам поштовх в частині мінімальної заробітної плати, має знайти відображення в бюджеті. Моє завдання як міністра фінансів – зробити це максимально коректно, прораховано і професійно. Я це зробив. Дискусія в даному випадку є нікчемною і безпідставною. Пане Сергію, але даруйте, ви перерахували зараз прем'єр-міністра, який напряму віддає завдання президента, який ставить дороговкази, але не згадали Верховну Раду, яка фактично дає роботу цю вам в тому числі. І кажете, що дискусія безпідставна. Правильно, мені здається, що ми живемо питання в демократичній державі, і тут дискусії всі мають бути. Тим паче, коли йдеться про соціалку і про бюджет. Ми не проти. Але ця дискусія має бути в професійних рамках, вона має бути абсолютно коректною, як в частині ділового етикету, в частині професійності підходу. Пане Сергію, перепрошую, що переб'ю вас, але депутати сказали, що ви не хотіли з ними дискутувати. Тобто депутати говорили, що ви не приходили до них з ідеями, пропозиціями, так, не обговорювали. Ще раз, я хочу, щоб мене почули всі українці. Є бюджетний кодекс. Відповідно до бюджетного кодексу, до 15 вересня з бюджетом працює уряд. Після 15 вересня з бюджетом працює парламент спільно з урядом, і ми виходимо на компроміс.
І цей компроміс потім приймається як закон про бюджет. Звичайно, ми готові і будемо працювати з парламентом, але є різні етапи підготовки. Якщо ви запитаєте мене, чи був парламент проінформований про показники бюджету, так, ми проінформували, що ми в бюджеті закладаємо такі макропоказники. Є такі політичні індикативи, які ми маємо досягти. Тому я вважаю, що зараз якраз саме настає той період часу, коли ми будемо готові дискутувати з членами парламенту, членами комітетів. І у нас дійсно парламентсько-президентська республіка, і ми готові звітувати і дискутувати з парламентаріями, якому напрямку, що саме перерозподіляти. Якщо, наприклад, парламентарі вирішать зменшувати мінімальну заробітну плату, ми будемо казати свої аргументи, парламентарі свої, вийдемо на компроміс. Я не бачу в цьому абсолютно ніякої проблеми. А от дивіться, яка може бути проблема. Виправте мене, якщо я помиляюсь. От ви кажете, що спочатку ви підготуєте бюджет, а потім будете дискутувати з парламентом на предмет там певних статей, що їм там не подобається або подобається, ви будете свої аргументи ставити. І вийде так, що ви підготуєте бюджет як такий суцільний текст, вивірений, випрацьований там потом, кров'ю, я не знаю, там багатьма людьми. А депутати кажуть, ні, отут ми хочемо по-іншому, а отут по-іншому. І все це, весь цей процес наново починається перепрацьовувати, і це просто займає великий час. Чи не просто, чи не краще всі такі речі узгоджувати одразу? І так має бути. Якщо так має бути, то чи бачили... Дивіться, ще раз, демократичному суспільстві... Дивіться, я просто підкреслю. Є формат парламентської дискусії, коли є певний відведений час, є процедури, є закони, яким ми маємо слідувати. Є задачі, які має вирішувати уряд, і ми підготували вчасно бюджет. Це стаття 36 Конституції України. До 15 вересня уряд має розробити і подати вчасно бюджет до парламенту. Далі починається парламентський період, коли ми дискутуємо. До 1 жовтня парламентарі мають можливість ознайомитись, надати свої пропозиції. Далі йде етап, коли узгоджується документ, який називається бюджетні висновки, які парламент приймає і дає, повертає бюджет фактично уряду з пропозиціями, яким чином підкоригувати, відправити, змінити пріоритети. І це нормально. Я вважаю, що 30 років ми йшли такою практикою. Це практика, яка йдуть інші країни. Тут нічого немає незвичного. Це така окрема процедура бюджетування. Зрозуміло. Вона є усталеною. Пане Сергію, давайте будемо говорити про конкретні речі. Зменшили видатки на субсидії. Люди вже переймаються, чи вони отримають гроші, які, власне, їм потрібні для того, щоб заплатити за комірне. Більше того, сьогодні з'явилася інформація від об'єднання співвласників багатоквартирних будинків загальноукраїнського про те, що у зв'язку зі зміною ціни на газ субсидію будуть розраховувати інакше і дадуть не всім. Це співпадіння чи як? Немає ніякого співпадіння чи не співпадіння. Якщо порівнювати цифри цьогоріч на субсидії і наступного року, то ці цифри фактично однакові. В цьому році скориговані цифри на субсидії є 37 мільярдів, в наступному 36,6. Але тут є один нюанс. Ми суттєво збільшуємо мінімальну заробітну плату і інші соціальні показники, що дозволяє нам, певній категорії громадян, вони просто матимуть можливість самостійно оплачувати. Вже не будуть субсидіантами, вони не потребуватимуть субсидій з боку держави. Але інші категорії, які потребуватимуть, забезпечені будуть в повній мірі. Я не бачу в цьому абсолютно якоїсь проблеми. Знаєте, коригування, коли у вас 37 у цьому році, в наступному 36,6, це, знаєте, виглядає це не такою великою різницею. Власне, давайте додамо інформацію. За кілька років Україна вийде на нормальний людський рівень соціалки. Про це під час поїздки на Львівщину заявив президент. Далі пряма мова. Поставлена задача. Перший драфт бюджету, він, я думаю, що детально ми його з вами ще не можемо побачити. Він буде детально показаний і суспільству, і депутатам парламенту України. Поставлена задача збільшення заробітної плати науковцям, вчителям, медикам і, наскільки це можна, пенсіонерам. Я знаю, що готується друга програма, у нас була 80 років, готуються, я не знаю, коли
чесно, не знаю дати, 75+, і окрім цього, збільшення соціалки буде. Чи буде вона в рази, чи вона буде одразу європейського рівня, я думаю, що очікувати цього не треба, але це, ну, цього року, чи наступного, це бюджет на наступний рік, але вона буде збільшена, і все одно у будь-якому випадку за декілька років ми вийдемо на нормальний людський рівень соціалки, соціального забезпечення і заробітку. У будь-якому випадку ми повинні це зробити, навіть якщо нам буде дуже важко. От ця історія з «навіть якщо нам буде важко», мені цікаво, як вона відобразиться на цифрах. І з яких статей, якщо нам буде важко, ми будемо забирати на субсидії, або на соціальну сферу. От з яких статей? Нас немає необхідності забирати у когось на соціальну сферу. Я вважаю, що соціальна сфера в достатній мірі забезпечена. Всі видатки ретельно прораховані, і тому казати, що соціалка не забезпечена, виглядає абсолютно на даному етапі необґрунтовано. Пане Сергію, даруйте. Казати, що десь там ми будемо когось забирати, комусь перерозподіляти, так. Даруйте, що вас перебиваю, це слова президента, що навіть якщо нам буде важко, я саме ось цей момент поточнюю, я не кажу, що нам зараз важко, хоча, може, і з цим можна було поговорити. Тож, прошу, президент каже, якщо нам буде важко, то ми будемо десь брати. Так. В цьому році теж непростий рік. Ми маємо падіння економіки, коронакриза. Був у нас фактично карантин, економіка не працювала 2 місяці фактично. Тому сказати, що цей рік простий, ніхто не може. Більш того, деякі країни кажуть, що це найгірший рік за останні 50, а деякі навіть за 100 років. Тому ми справляємося. Я думаю, що в наступному році нам буде простіше, тому що ми розуміємо, з чим ми маємо справу. Ми передбачили кошти на ковідівський пакет, передбачили кошти на вакцинацію. Я думаю, що немає зараз потреби сіяти паніку. Якщо буде потреба збільшувати видатки, ми будемо знаходити можливості щодо збільшення. Де будете шукати гроші? Колеги ваші, які раніше складали бюджет для цієї країни, не на камеру зізнаються, що в принципі 10-12% статей видатків, вони заплановані під видалення. Умовно, я перефразовую їхню економічну мову на людську. Умовно кажучи, їх записують для того, щоб потім можна було взяти гроші туди, де вони потрібніші. От що потрапило у ці ваші статті на видалення? І, як ви щойно сказали, ви будете знаходити можливість. Де? З чого будете забирати? Ще раз хочу підкреслити, що у нас бюджет абсолютно збалансований в частині доходів і видатків. Він є реалістичний. І тому говорити зараз про те, що ми десь можемо збільшити дохідну частину або зменшити видаткову, є безпідставно. З точки зору, що деякі міністри фінансів вам казали, що десь є якісь у нас заховані, приховані видатки, хай покажуть. Я вважаю, що це можлива практика, яка була в минулому. Зараз такої практики ми не запроваджуємо. Цей бюджет відкритий, кожен може подивитися будь-які статті видатків. І я не бачу навіть уявної можливості, де ми можемо скоротити, щоб передати на інший напрямок. Тут не кажуть про те, що там вони десь приховані в тексті білим шрифтом написані. Тут, і, до речі, це не колишні міністри фінансів, це, можна сказати, ваші сучасники. Ваші сучасники, ваші колеги, які з вами працюють сьогодні. Так, в політичній сфері. Тому приховані, мається на увазі, що в якихось статтях вони враховують, чи як такі. Але, поза тим, власне, є ж якісь статті, якими можна або якими готові. Не те, що пожертвувати, але де можна зменшити, де можна збільшити. Розкажіть нам про це. Це предмет дискусії.
Ми не вважаємо зараз можливим, наприклад, скорочувати заробітні плати лікарям, вчителям, особливо в цей складний період. Ми не вважаємо можливим зменшувати інвестиційні видатки, тому що бюджет – це не тільки бюджет соціальний, це бюджет для розвитку. Тому що ми маємо дати і стимули для розвитку, це і питання розвитку інфраструктури, це і питання розвитку залізничних перевезень. Якщо такого буде формат дискусії, ми до неї готові, але не можна, скажімо так, різати одну тваринку за рахунок іншої. Тобто це не є правильна практика. Давайте будемо говорити відвертими. Якщо в нас буде можливість знайти додаткові можливості для видатків, будемо їх шукати. Пане Сергію, знаємо, що двоє міністрів не підтримали. Знаємо, що двоє міністрів не підтримали проєкт бюджету, який ви показали парламентарям. Це міністр охорони здоров'я і міністр екології. Якщо міністр охорони здоров'я, він сказав, що там потрібно 5% від ВВП, а дали трохи більше 4, то про екологію знаємо, що дали 0. Наскільки це відповідає дійсності? І як будете говорити з міністрами про це? Ми вже пройшли етап розгляду бюджету в засіданні уряду. Дійсно, два міністри утримались від голосування. Я вважаю це неправильною практикою. Так не має бути, враховуючи, що це колективний продукт. Це бюджет не міністра фінансів, не міністерства фінансів, це бюджет цього уряду. І задоволені не були міністри. І це нормальна практика, тому що якщо ми підрахуємо всі забажання міністрів, це три бюджети. Тому ми почули цих міністрів. Але знову ж таки, я підкреслюю, це неправильна практика, яка не має місце бути. Щодо видатків на охорону здоров'я, ми вважаємо за необхідне і можливо збільшити видатки на охорону здоров'я до 5%, як це бажає міністр охорони здоров'я, у 2023 році. Раніше це буде абсолютно складно і неможливо. Тому давайте говорити відверто, наші можливості мають бути співрозмірними з нашими потребами. Зрозуміло, пане Сергію. Дякую вам за те, що долучились. Часу, на жаль, обмаль не встигаємо все поточнити, що хочемо. Сергій Марченко, міністр фінансів України, з нами був на зв'язку.